з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Коригували ракетні удари, зливали позиції ЗСУ та передавали координати розміщення української ППО. У Дніпрі СБУ знешкодила агентурну мережу. Затримано 7 зрадників. Вони передавали росіянам адреси об'єктів критичної інфраструктури. Дані окупанти використовували для підготовки і здійснення ракетних ударів по місту. А після обстрілів агенти відвідували місця прильотів, фіксували наслідки ворожих атак, аби скоригувати їх повторно. Слідчі наразі перевіряють інформацію, чи причетні затримані до ракетного удару по Дніпру 14 січня. Організував агентурну групу громадянин Росії, колишній мешканець Дніпра. У 2014-му Іуда створив прокремлівську організацію. Увійшли до неї його проросійські земляки. Група перебувала в режимі очікування, а в жовтні 2022 року почала активну розвідувально-підривну діяльність проти України. Для комунікації агенти використовували анонімні месенджери, а локації передавали у вигляді електронних координат з фотоматеріалами. В оселях затриманих правоохоронці знайшли вибухівку, комп'ютерну техніку та телефони. На підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності. Бабуся згоріла у власному домі. Цього ранку внаслідок пожежі загинула 95-річна жінка у Покрові. Там загорівся приватний будинок. За півгодини полум'я розповсюдилося по всьому дому. Під час гасіння рятувальники в одній з кімнат знайшли тіло старенької. Під час гасіння пожежі виявило тіло... Ще одна пожежа сталася в садовому товаристві Павлограда. Там опівночі загорівся дачний будинок. Менш ніж за годину вогонь знищив стіни всередині та дах будинку. Обійшлося без постраждалих. Як бути, коли світла немає? У Дніпрі для багатоповерхівок ОСББ та ЖБК за програмою співфінансування встановлюють генератори, аби навіть попри відключення світла в оселях було тепло. За задумом проєкту, будинки з власними даховими котельнями та насосними станціями можуть отримувати альтернативні джерела живлення лише за 25% від ціни. Ще 75% витрат відшкодує міський бюджет. Альтернативне джерело вже встановили і в одному з будинків по проспекту Дмитра Яворницького. Будинок це дозволяє здійснювати в критичні необхідні моменти циркуляцію теплоносія, для того, щоб не розмерзлися труби, оскільки якщо немає світла, в них немає і тепла, в них немає і води. Генератор дає їм, в принципі, всі блага. Вони самостійно докупили до нього АВР і обслуговують повністю, встановили там будку. І жити вже бачить наразі, якщо якась виникає аварійне відключення, автоматично спрацьовує генератор і вони мають тепло. Завжди на зв'язку. Слухачам університету третього віку розказали, як діяти під час блекауту. Адже в нинішніх умовах, коли енергетична інфраструктура зазнає ракетних ударів з боку країни-агресора, зв'язок може зникнути будь-коли. Аби його не втратити, пенсіонерів навчили деяким лайфхакам. Завдяки ним навіть у блекаут люди зможуть тримати зв'язок з рідними. Увімкнути роумінг на телефоні, буде взаємодія не тільки між базовими станціями вашого мобільного оператора, а також із базовими станціями інших операторів, які знаходяться на території міста. Треба зменшити яскравість телефону та увімкнути на телефоні, якщо це смартфон, режим економії. Не знаходила собі місця під час останніх відключень світла дніпрянка Катерина. Жінка каже, коли вимкнулось все, саме святкувала свій день народження. Але отримати привітання по телефону іменинниця так і не змогла, як і додзвонитися до рідних. Він мені запомниться на все життя, бо це було на моє день народження. Для мене він так, мої
гості, які їхали до мене, добиралися пішком. Ми добралися, навіть і ночували. Ми вже наскільки приучені до цієї, так сказати, привілегії, да? Що це теж визиває шок, що не можеш позвонити, і тобі не можуть позвонити, де ти і що, і як. Аптечки та тонометри є, тепер будуть й дефібрилятори. 64 апарати ВЦНАП Дніпропетровщини передало посольство Швейцарії в Україні. Дефібрилятори автоматичні, портативні та прості у користуванні. Їх застосовують в екстрених випадках, якщо у людини зупинилося серце. Будь-хто, пройшовши мінімальне навчання, зможе їм користуватися, кажуть фахівці. Він безпечний та не спрацьовує, якщо у постраждалого б'ється серце. Крім того, пристрій не залежить від електроенергії. В нього є автономна батарея, яка розрахована на 5 років роботи. Потім її можна замінити. Для очільників центрів надання адмінпослуг провели тренінг, де розповіли, як користуватися дефібрилятором і надавати першу допомогу. Апарати отримали 62 громади Дніпропетровщини. ЦНАПи все більше надають послуг на сьогоднішній день. От до нас все більше звертаються мешканці відповідних громад. Тому це навчання і ці прилади дуже актуальні в цей час, оскільки переважна більшість населення, яке до нас звертається, це все ж таки середній і більш пенсійний вік відвідувачів. Вони дуже зручні, тобто там від людини потрібно тільки відкрити і слідувати тим підказкам, які надає цей апарат. Наша співпраця з вашими ЦНАПами, вона відбувається вже певний час. Ми добре співпрацюємо. І те, що відбувається сьогодні, передача оцих дефібриляторів, це як маленький пазлик до великої картинки. Це черговий жест, який ми на підтримку України, на підтримку вашої програми, розвитку ваших ЦНАПів сьогодні зробили. Поки місто спить, майстри працюють. У Дніпрі працівники електротранспорту щодня виконують профілактичні та аварійні ремонти. Роботи виконуються переважно вночі. Але поки містом курсують технічні рейси зранку та ввечері, є можливість лагодити ще й удень. Щодня, зазначають комунальники, чистять приблизно 70 стрілочних переводів. За добу вони значно засмічуються. Кипить робота на проспекті Мазепи. На ділянці працює 10 людей. У бригади є вся необхідна техніка та матеріал. Ми замінили сьогодні близько 150 метрів контактної мережі. Стосовно трамвайних колій, виконуються роботи профілактичні, профілактичний ремонт трамвайних колій на ділянці близько 50 метрів. Кожного дня виконуються роботи, але стосовно від погоди. Якщо погода дозволює нам вийти на роботи, то ми замінюємо колійні тяги, виконуємо ремонт стиків рейкових та також чистимо стрілочні переводи. Підприємці-переселенці зустрінуться на одному майданчику. У Дніпрі цими вихідними пройде фестиваль релокованих бізнесів. Мета – підтримати ВПО-бізнес, який уже здійснив релокацію, тільки замислюється над цим або прагне запустити бізнес з нуля. Відвідувачі фестивалю зможуть купити продукцію від переселених та місцевих підприємців, відвідати майстер-класи, дізнатися більше про гранти та почути надихаючі історії від бізнесменів. Я запрошую вас прийти, підтримати, купити те, що вам сподобається, обов'язково купуйте, бо дуже багато класних речей в нас буде представлено. Це і одяг, і сувенірна продукція. Я точно знаю, що вам сподобається музика, яка буде на фестивалі, тобто заключна частина. У нас будуть такі дуже потужні, класні українські гурти. Утворили ланцюг єднання, заспівали українських пісень та об'єднали мапу України. У Дніпрі до Дня Соборності студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури провели флешмоб. День єднання – 22 січня. Флешмобом молодь хотіла привернути увагу українців до цього свята і показати, що ми – єдиний народ незламної країни. На заході студенти подарували нашим військовим оберіг – ляльку-мотанку. В ній частинка серця кожного українця. Студенти також прийшлися з українським прапором до скверу героїв. Там поклали квіти до меморіалу полеглим.
У нас достатньо важлива роль у всіх, абсолютно. Навіть тих, кого ви не бачите, не чуєте. Саме в ці часи нам потрібно показати, що ми є єдині. Що ми не ділимося на тих, кому зараз гірше чи краще. Що ми всі допомагаємо одне одному, як один механізм. Як ми сьогодні. Поруч з Днем Незалежності – це свято найбільш важливе сьогодні через те, що споконвічне прагнення українського народу і до незалежності, і до єдності втілиться саме от в цих подіях. Тому вирішили зібрати символічно нашу карту знову своїми руками, своєю мистецькою енергією для того, щоб підкреслити, що наш народ неподільний. І ми сьогодні, як ніколи, це розуміємо, і особливо приємно, що це розуміє наша молодь. На цьому я з вами прощаюся. Далі прогноз погоди, більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.